Сегодня вечером состоялась экстренная встреча с мэром города, буквально через несколько минут, когда получили отрицательный результат на тест из Чернигова одной из славучанок на коронавирус. И поэтому первый вопрос сразу же на эту тему. Насправді, ми отримали вперше, ми отримали експрес-тест позитивний. І, звичайно, це вже інша ситуація, ніж до того, яка була, коли ми отримали негативні експрес-тести, давали їх на підтвердження в лабораторію біоматеріал і не отримували підтвердження і спокійно жили далі. Цього разу ми отримали позитивний експрес-тест, і все місто в напруженні було більше, ніж добу. Сьогодні проведено аналіз в лабораторних умовах в місті Чернігові. І врешті-решт нас повідомили, що цей аналіз негативний. Негативний, не підтверджено. Але хочу поділитись трошки емоціями. Тричі ми телефонували до Чернігова, і нам казали, що вони не можуть з'ясувати, чи так, чи ні. Тобто були певні сумніви, і врешті-решт з третьої, четвертої спроби нас повідомили, що тест негативний, і тому ми плануємо за тиждень цей тест повторити. Повторити цієї людини, люди, які контактували безпосередньо, найближче коло контактів, будуть залишатись на самоізоляції, зрозуміло, під контролем лікарів і під контролем безпосередньо сама особа, у якої брали тест. Славутич пройшов випробування на Санжари, я це так називаю, пройшов на Трієчку відверто. Не більше. Ми дуже всі обурювались, коли бачили, як в Санжарах зустрічали людей, які здорові, повернулися з-за кордону на обсервацію. І от в цей день, сьогодні, вчора Славутич проходив своє випробування. Чого тільки не було в соціальних мережах, кого в чому тільки не звинувачували. Тут навіть трошки плагіату буде, це не моє. Всі стали вірусологами. До цього були такі якісні політологи, тепер стали вірусологами. Тому було багато розмов, навіть якесь аудіоінтерв'ю з'явилося, що людина ходила на роботу, ми змушені були проводити ціле розслідування, включили адміністрацію атомремонт-сервісу. Ну, тут це не секрет, людина працює в атомремонт-сервісі, повернулася з відрядження по Україні. Всі, хто з неї був відряджені, визначені, вони перебувають на самоізоляції, під контролем, включаючи водія, який був в автомобілі. Ну і зрозуміло, що чоловік, з яким вона проживає спільно в одній квартирі, всі ці люди під контролем. Для того, щоб з'ясувати кількість контактних осіб, ми пропрацьовували всі версії. Коли з'явилась версія в аудіозаписі, що вона ходила на роботу, то ми почали розслідування по-новому, щоб з'ясувати коло осіб, з якими вона контактувала на роботі. Але підтвердження, що людина вийшла на роботу після відрядження, після повернення з відрядження, не отримали. Тобто приїхала вона 4 квітня в Славутич, повернулася, і з цього часу на роботі не з'являлась. Не з'являлась. Зараз людина хворіє, перебуває під контролем лікарів, отримує лікування і спостереження. Ще раз повторюю, за тиждень ми тест повторимо для того, щоб себе переконати. ПНР-тест, він має 98% гарантії, але 2% залишається. Еще есть информация, которая тоже появилась в сети, о том, что у нас есть один заболевший якобы в Энергодаре. Тоже славучанин, либо энергодарец, там как бы не совсем понятно. Это людина, яка працює, знову ж таки, в атомремонт-сервісі, але постійно проживає в Енергодарі, сім'я там, вони постійно живуть там. Це славутичанин, але який зараз живе вже в Енергодарі. Тому це колишніх славутичан не буває. Так, це славутичанин, але це енергодарець, який сьогодні проходить лікування. І справді був контакт з цією особою, але ми бачимо сьогоднішній результат. Слава Богу, він негативний. Ми продовжуємо спостерігати. Ми пройшли знову тестування, от тепер вже в цій ситуації. Ми все ближче і ближче підходимо, хотілося б, щоб до бойових випробування не дійшло. Не дійшло і трохи видихнули, коли отримали негативний результат. Розуміємо, що ще тримаємося. У нас вже є підтвердження від Головного управління Національної поліції в Київській області про залучення Національної гвардії до патрулювання, особливо напередодні Великодніх свят. Люди точно, якщо буде погода дозволяти, а я сподіваюся, що буде дощик в цей період, і все-таки бажання йти до лісу святкувати не буде виникати. Але якщо воно буде виникати, то контроль буде дуже жорсткий.
Нацгвардія долучається до патрулювання. Це вже не просто поліція, не лише наші місцеві хлопці і дружина, а це вже військові, які будуть сумлінно виконувати свою роботу, і штрафи тут точно будуть. Можна потім в суді сперечатись, тому що ми бачимо в соціальних мережах купа рекомендацій, як уникнути штрафи, як вести себе в суді. Шановні, будь ласка, ідіть в суд, доводьте свою правоту, посудіться з державою. Ну, весело ж, мабуть, посудитись, походити до суду. Я б цього не хотів. Навіть коли ми порушуємо правила дорожнього руху або вважаємо, що так не зробили, а нас складають протокол для штрафу, і ми йдемо до суду, то це час, це кошти і це емоції. Не доводьте до цього. Не варто ходити до суду, судитись за штрафи. Краще їх уникнути. Краще їх уникнути, тому що контроль буде дуже чіткий. І за тими, хто безпосередньо фізичні особи на території міста, і за підприємцями. Тому що знаю, вже розповідаю, що є ті, хто хитрять. Не просто доставочка додому, а можна віконце підійти взяти. Ні, так не буде. Доставка є доставка, контакту бути не повинно. Нет, хорошо. Мы, наверное, поговорим о том, что может причинить, не дай бог, вспышку все-таки или заболевание в конце. А сейчас давайте коснемся темы чернобыльских пожаров. Это как бы был такой дополнительный бросок очень мощной информации, что вы все время о коронавирусе рассказываете. Вот Чернобыль, горит лес, а вы молчите, где мэр и так далее, и так далее. Вот что мы можем сказать об этом? Ну, бачите, крім вірусологу, я тепер ще можу бути екологом, тому що сьогодні ми провели гарну дискусію з фахівцями в цьому напрямку, а як досліджувати повітря, а що є в цьому повітрі. Ми бачимо ті мапи задимлення, які є в вільному доступі, і справді одна з хвиль, таке хмара диму пішла в бік Білорусі, а далі Славути, Чернігівська область. Перше, ну, ми не почули жодних протестів з боку Білорусі. Це теж такий важливий критерій, який треба враховувати. Якби щось відбувалось, то білоруси нам вже повідомили про це перші. Це перше. Друге, те, що мені сьогодні розповіли фахівці, а в нас є в Славутищі фахівці, які можуть прокоментувати ці речі. Ми спілкувалися із ДНТЦ ядерної безпеки, із Чорнобильським центром, ті люди, які безпосередньо займаються дослідженням. Ті частинки, які можуть під час такого горіння потрапити в повітря і піднятися в небо, їх частка в цьому складає 10 мінус 6. Тобто одна мільйонна може піднятися і полетіти. Але ж знову полетіти на 400 метрів, пів кілометра до кілометра. Да? Не на велику відстань. Це перше. Друге, були закиди, чому не відбувається дослідження повітря в Славутичі. Розібралися із цим. Ну, не можна зачерпнути чашкою повітря і дослідити його. Для того, щоб дослідити повітря, треба його певну кількість кубічних метрів прогнати через обладнання, нагнітати через фільтр і досліджувати фільтр. Такі речі робила компанія «Наварка», коли будувала конфайнмент. На своєму будівельному майданчику практично постійно вони віддавали на тестування ті фільтри, які в них були, до нашого Чорнобильського центру. От за весь період будівництва, ну, жодного разу на пам'яті фахівців Чорнобильського центру не було перевищення нормативів в повітрі навіть там, на цьому майданчику. Зрозуміло, що це неприємний сморід і запах. Крім чорнобильських пожеж, додались пожежі навколишніх територій. Ми мали 70 гектарів займання в районі Прохорового хутора. І це додало неприємних відчуттів, але ще раз повторюю, параметри повітря абсолютно в межах норм, і тут жодних сумнівів немає. Якщо ми кажемо про радіаційний фон, він також відповідає нормативам. У нас є табло свіже, сучасне, на будівлі атомремонт-сервісу. Бачите, ми атомремонт-сервіс сьогодні згадуємо вже не перший раз, але я вважаю обидва рази в позитивному варіанті, тому що і там негативний тест, і табло, яке з'явилось не так давно, декілька років чи в минулому році, бо ті старі табло, які були в Славутищі, вже давно не працюють. А це табло працює, воно показує рівень радіаційного фону. Сьогодні це 9,009 мікрозівертів на годину, при нормативі 0,5, да, тобто 50. У нас 9, а норматив 50. І жодних сумнівів в тому, що ми в нормативі теж немає. Будь-хто може
потрапити до атомного сервісу і подивитись, а який поточний стан. До речі, я сьогодні дав команду, щоб найближчими днями фотографували і публікували в соціальних мережах це табло або відео, тому що там LED-екран він мерехтить. Треба відео. Публікували, щоб люди бачили справжній фон. Не треба тепер паломничество до атомного сервісу, дивитися, який же ж там фон в Славутичі. Добре, що відбувся дощ вночі і пожежним стало набагато легше. От тут були антисанжари, тому що я отримав декілька дзвінків, повідомлень від знайомих з Києва, з різних куточків. Юрій Кирилович, чим можемо допомогти? Ми готові їхати в Чорнобиль і гасити полум'я. Чорнобиль – це зона закрита, там треба дозволи, інструктажі і все таке інше. Тому волонтерам не вдасться допомогти от саме в цьому випадку. Допомогти харчами, речами, водою, так, ця допомога була, і я дякую всім волонтерам, всім, хто відгукнувся, всім, хто запропонував свою допомогу в такий непростий час. От, з одного боку, вірус, карантин, а з іншого боку, чорнобильські пожежі щорічні, вони у нас, на жаль, щороку відбуваються, і тут проблема глибинна, треба її вивчати досконало, а як обробляються ці ліси, а як їх доглядають, врешті-решт, а хто ж керує цією зоною. Ну, вчора вже визначили, хто керує. У нас з'явився керівник зони відчуження Сергій Васильович Калашник, якого ми знаємо як виконуючий обов'язки директора. Вітаємо його з цією посадою, але чи вітати в такому режимі роботи, чи співчувати, то покаже життя. Я йому бажаю успіху на цій посаді і досягнути цього успіху. І от перший виклик, він вже на поверхні, це пожежі в Чорнобильській зоні. А далі порядок навести і розвивати саму зону. І третє запитання. Наверное, самый острый сейчас момент, приближается Пасха, и священнослужители обратились уже к славутчанам, сказали, что храмы будут закрыты, но все равно будет вот освящение как бы продуктов, кошелок и так далее. Вот что вы можете сказать жителям города, чтобы у нас не возникло, ну, скажем, даже не знаю, с чем сравнить, ну, были кадры уже о том, как вербная неделя прошла в некоторых городах, вот не хотелось, чтобы мы это дело повторили, вот. Ваше обращення до славутчан. В першу чергу я дякую нашим батюшкам, які зробили своє звернення щодо святкуємо Великодень вдома. Святкуємо його вдома. Віра, вона в серці, вона всередині. Вона не в якихось речах матеріальних. Не обов'язково треба йти з кошиком, щоб його покропили священною водичкою. Молитву прочитай, в онлайні буде молитва. Залишайтесь вдома. Великодні свята будуть завжди. Скільки буде людство, будуть святкувати Великодень. Воскресіння Господнє – це найголовніше свято у вірян. Залишайтесь вдома, відсвяткуйте його вдома, в родинному колі. До речі, щоб було більше відчуття свята, ми влаштували майстер-класи по телебаченню в соціальних мережах. Ми оголосили конкурс на кращу писанку, і від мера буде головний приз – це великодній кошик з усім, що там повинно бути в ньому. І будуть заохочувані призи для нашої малечі, ті, хто будуть приймати участь в цьому конкурсі. Умови на сайті відділу культури, вони проводять його. Долучайтеся до цього конкурсу. Можна святкувати онлайн. Ми вже це потроху навчились робити. І далі у нас будуть заходи, які також ми будемо організовувати в онлайн. Ще раз повторюю, віра, вона в серці. Вона не в якихось матеріальних речах. Традиції повинні зберігатись, але формат цих традицій може змінюватись. З прийдешніми святами бажаю всім смачної Пасхи, але хай вона буде вдома, ця Пасха.